Літа не завада, щоб захищати батьківщину. На Житомирщині на фронт збирається 75-річний чоловік. У мобілізаційному центрі йому відмовили. Проте це пенсіонера не спиняє. Тепер на передову він планує дістатися сам. Чим хоче допомогти солдат, котрий вже розміняв 8-й десяток? Дивіться далі. У свої 75 пан Петро повен сил, тож хоче бути корисним на передовій. Каже, здоров'я і досвіду йому вистачить, адже за професією лікар-терапевт. Я все вмію. Пов'язки я наложу, крові я не боюся, я запах крові не боюся, так? Любу рану я оброблю, жгут я наложу, понімаєш, і це, і шину я шинірую, шию там, і конечності, це для мене таке діло. І я тільки не винесу його, понімаєте, в мене нема сили стільки, щоб винести його. І я не зможу, якщо втікати, то з ними бігти разом, понімаєте, тому що я старим, мені треба пішки йти. А поки що пан Петро лікує односельців. Ті ж кажуть, він лікар від Бога і в допомозі нікому не відмовить. Диски вставляє він людям, допомагає, багато звертається. Місцеві, чужі, допустимо, люди теж приїжджають до нього. Хороша людина, навіть класна. Він всіх тут, всі ж до нього звертаються більше, ніж в медпункт. Хороший врач. Щоб піти на фронт, чоловік звертався до центру учасників АТО про облдержадміністрації. Але там йому сказали, що мобілізаційний вік для чоловіків нині до 60 років. Ми звернулися до юристів обласного воєнкомату, на що нам повідомили, що немає законних підстав відправити цю людину в зону АТО. І тому сам обласний воєнкомат нам порекомендував і нам, і Петру Григоровичу звернутися до волонтерів і звернутися, можливо, до якихось батальйонів, добровольчих, які б могли самі б, скажімо так, запропонувати свою допомогу. Утім, Петро Козел твердо вирішив, сидіти вдома не збирається. Каже, отримає пенсію, сяде на поїзд і сам поїде на схід. Я вважаю, що я свою місію виконав як батько. Я воспитав чотирьох дітей, я в армію відправив їх, я вивчив їх, я поженив їх, я внуків глядів їм, так? Так. І сад я посадив. Значить, мені треба йти туди. Володимир Карабан, Марина Вишинська, Світлана Дворак. Новини на Першому.